Говоримо сьогодні з українським вченим у області психіатрії та медичної психології Олегом Чабаном. Я думаю, що ми почнемо з питання, яке зараз всіх хвилює. Це вплив засобів масової інформації на формування наших настроїв і наших станів. Адже ми всі залежні від цієї павутини інформаційної, яка навколо нас. Чи можливо якось себе захистити від того впливу, який є? Захистити від впливу неможливо. Хто сказав, жити в соціумі і бути поза соціумом неможливо? В. І. Ленін. Наробив він дурниць багато, але фраза достатньо знаменита і, мабуть, відповідає. Ми всі соціальні, наш мозок соціальний. Ми вижили від кроманьонців, гомосапінс, інших видів гомо, вижив тільки тому, що він став соціальним, значить він повинен отримувати щось від соціуму і жити в соціуму. Соціум придумав інформаційний простір. І зараз він досяг такої вершини, особливо йде висока технізація, всі поглинуті павутиною. Всі поглинуті інформаційним впливом, ми постійно знаходимося в ньому і так далі. Тому вискочити з нього, це треба робити якісь надмірні зусилля, штучні зусилля, або звертатися до психолога, говорити, я зайшов в певний тупік, я вже живу не своє життя. Тому, скоріше, потрібно інколи задуматися, що тобі дає все те, що ти зараз поглинаєш з допомогою гаджетів, газет, інтернету, телевізії і тому подібне. Тим більше, що і інформаційний простір кардинально міняється. Ну, люди його створили, вони і міняють. Інформаційний простір чітко розділився на ситуацію, коли на цьому заробляють великі гроші. Як можна заробити великі гроші? Лише одним. Приверни увагу. Після твоєї уваги можна давати будь-яку рекламу, за яку заплатять. Привернути увагу можна перш за все тим, що налякати. Можна тим, що стривожить. Тобто звертатися до якихось простих, базальних, емоційних речей людини, які сидять в нас від тваринного рівня. Друге, а в нас з'явилося дуже багато великих голов. Хтось каже, що? Ну, елементарно. От просто подивіться, поклацайте каналами і подивіться, наскільки постаті людей наблизилися до вас. Тобто, дійсно, ці люди, які вже показують телевізію, вони ввійшли в вашу сім'ю, вони ввійшли в вашу кухню, ввійшли в ванну, вони сплять разом з вами і так далі. Вони розмовляють, а тепер дуже важливий момент, вони розмовляють голосно. Раніше люди розмовляли звичайним голосом. Навіть треба було прислухатися або підвищити звук телевізора. Зараз з нього кричать. Тобто диктор за екраном говорить надмірно голосно. Та й самі, чи актори, чи люди подіють, також говорять голосно. До чого це звертається? До тієї ж тривоги. Якщо зі мною говорять голосно, і людина, яка наблизилась до мене, сидить поряд зі мною, хоча вона в телевізорі, я автоматично привертаю до неї увагу, мені потрібно відбутися, свою тривогу задовільнити і зрозуміти, що мені робити. Тікати, боятися, вискакувати, кусатися, тобто тваринного рівня. Повторюю, дуже елементарно просту річ. Ті телевізійні канали і так далі, ті гаджети так виживають за рахунок чого? За рахунок рекламодавців, за рахунок того, що ви будете лайкати, заходити, і після тисячі заходів він може розмістити якусь рекламу. Чим він може вас привернути? Розмовами про щастя? Дуже навряд. Скоріше треба налякати. Це дуже швидка емоція, така біологічно проста. Якщо я налякав, я повинен уточнити, чому я злякався, що мені за цим робити. Підсвідома тривога. Підсвідома тривога завжди вимагає, дай мені більше інформації, щоб стати страхом. Страх – це значить, що я знаю, що робити. Я боюся того, того, того і таке, і тому подібне. Тому простір, інформаційний простір став інтенсивно впливати на людину. Він став частиною її великого життя. Більше того, він створив величезну проблему. Тобто засобів додаткової комунікації стало більше. Connect people, здається, з'єднаєш людей, з'єднуй людей, да нічого подібного. Чим більше комунікаторів, тим більше відчуття психологічної одинокості. В людей є ілюзія, що вони можуть контактувати всім світом і так далі, і тому подібне. Ми живемо в величезній ілюзії, і оцю ілюзію дарить нам техніка, вона підміняє реальне життя. Тобто ми починаємо жити псевдожиття, яке обов'язково повинно війти в конфлікт з нашою психологією і породити тривогу. Ну, але ж я так розумію, далі буде ситуація тільки поглиблюватися. Це може призвести до якоїсь глобальної катастрофи. Я маю на увазі те, що ми всі відокремлюємося один від одного. Те, про що ви говорили, оце відчуття одинокості кожного з нас, відчуття тривоги, депресії. Ну, є якась межа, напевно, коли
суспільство зрозуміє, що так далі не можна рухатись? Це я ставлю якісь такі риторичні питання. Ні, ви ставите глобальне питання. Ви зараз прямо попали на засідання Римського клубу. В минулому році було 50-річчя головних футурологів світу, Римський клуб, який збирається і аналізує, що відбувається. І на ювілейному засіданні було сказано знамениту фразу «Світ наповнився». Світ починає підміняти. Суспільство споживання переходить в тупік, заходить в тупік, і воно повинно породити щось. Наприклад, суспільство ідеологій, суспільство ідей. Ми ж зараз орієнтовані в основному на споживання. Ми швидко наповнюємо, і в той час ми розплачуємося. Світ стає дуже депресивним. А направду так. Появляється дуже багато депресій, і, скоріше, ці ж футурологи говорять, а чому депресія, а це дані ВОЗ, в 20-му році повинна вискочити на перше місце по тимчасовій втраті працездатності. Що відбувається взагалі з людством? На превеликий даль так, люди починають втомлюватися від людей. Вони починають все більше ущільнюватися, села зникають, люди переміщаються в великі міста, з районів в обласний центр, з обласного центру в столицю. Люди починають відходити від природного способу життя. Тоді, коли треба лягати, тоді, коли починає темніти. Як не дивно, хтось каже, я зараз 5 годин вечора темнію, що мені лягати? Ну, ви приймаєте тоді, називається, буквально мою пораду. Ви лягайте хоча б в той день, на наступний день, який ви повинні встати, хоча б попробувати цю річ. У нас же так, лягають в 12, ще телевізор працює, заснуть в 2-3 годині, проснуться під будильник і будуть себе кавою стимулювати, тобто дуже багато появляється стимуляторів. Нейрофізіологи давно вже дослідили, мозок побудований так, що він включається абсолютно одинаково всі так звана нейронний ланцюжок, тобто це збуджується за цим, це збуджується за цим, хоч на хибну подію, придуману нами, хоч на реальну подію, реакція абсолютно однакова. Тобто можна запустити якийсь фейк в інформації, і куча людей вже не спить, і вже весь народ збудоражений, і всі починають ділитися інформацією, індукуватися. Фейсбук свій час провів, це відноситься якраз до інформаційного простору. Дуже цікаве дослідження. Що відбувається з тими людьми, які зранку почули або подивилися негативну інформацію? Відповідь на кінець робочого дня була дуже цікава. Вони протягом дня дозбирують негативну інформацію. Тобто ти чим зарядився, ти їдеш на роботу, ти крутиш свої станції FM, там йдуть новини з плюсом і з мінусом. Ти запам'ятовуєш з мінусом. Ти прийшов на роботу, там теж події плюс-мінус, ти запам'ятав мінус. На вечір ти розбитий вдризк, ти переляканий, в тебе збитий сон, в тебе нема апетиту, ще чого. Тебе перша новина спровокувала до цієї тематичної підбірки негативної новин. І треба мати дуже потужну, причому, як правило, в 4D-форматі, тобто реальну людину, яка навіть пахне поряд з тобою, яка може перекрити весь цей блок і дати тобі ту безпеку, тепло, розмову, яка тебе займе, яка тебе зацікавить абсолютно якимось зовсім іншим аспектом. Наприклад, поговорити з дитиною про музику, згадавши, чим ти захоплювався. Це ламає стереотипи? Ламає. Це включає? Це є альтернативою? Включає. Але люди не користуються цим, вони забувають, вони думають, що нас вихоє інформаційний простір, який нас лякає, який забиває нас і так далі. Ну, але тим не менш, люди відчувають якісь пригнічені психічні, психологічні стани, депресію. Це дуже часто ми чуємо, що от у мене депресія. От скажіть, коли людина, як для себе зрозуміти, що я ще справляюся з цією депресією, що є ознакою депресії, можливо, я так конкретніше вас запитаю, що є ознакою, за якою вже людині потрібно звертатися по допомогу, щоб їй допомогли, щоб вже все, вона не може сама владнати свою справу. Я зрозумів. Давайте спочатку розділимо поганий настрій і депресію. Тому що те, що ви описали, що багато людей говорять поганий настрій. Ну, я вітаю, в мене також інколи буває поганий настрій, і я не думаю, що... Депресивний настрій, скажу, настрій. Нехай такий... буде депресивний настрій, нехай але буде настрій, тривожний це, настрій. Так. Ну, я сказав його поганий настрій, не думаю, що поганий настрій дуже відрізняється від депресивного настрою. Тому що поганий настрій повинен бути у людей. Не можна уявити, от вдумайтесь, психічну патологію,
постійно радісна людина, яка ходить зараз по вулицях і голосно сміється. Ну, це божевільний, якого не долікували, або який знаходиться в маніакальній фазі біполярно-афективного розладу. Поганий настрій, депресивний настрій може бути в кожного, і це є норма. Це наш мозк, який робить синусоїду, який знаходиться то в плюсах, то в нулях, то в мінусі, то в плюсах по цій синусоїді. А в цілому він знаходиться на так званій ізолінії, на нулю, в якому він достатньо ефективно працездатний. Але є дійсно те, що називається уже депресивний розлад. Цим терміном користуються лише психіатри, тому що лише психіатр може кваліфікувати і назвати депресивний розлад. Дійсно, можна вручити певний інструментарій самодіагностики для будь-хто, хто слухає, дивиться, що таке депресивний розлад. Почнемо з того, що це дійсно поганий настрій, але поганий настрій постійний. Навіть після відпочинку, переключення, появи якихось радісних подій, поганий настрій все одно залишається. Це, звичайно, зниження процесів мислення, темпу мислення. Людина говорить, я відчуваю, що я почав погано думати, я застріваю, я зависаю, я не можу сформувати свою ідею, в мене куча завдань, які я відкладаю, прокрастинація, відкладання на завтра, на післязавтра, все одно без вирішення цього всього. Це емоційне зниження, те, що ми сказали, тому що поганий настрій – це одночасно і включення тривоги, це включення якихось обсесивних думок, нав'язливі думки негативного змісту, які самі лізуть тобі в голову, ти не можеш відключитися. В кінці кінців це обов'язкове моторне загальмування. Людині важко. І важко піднятися, важко зробити навіть гігієну, нічого не хочеться. Вона переміщається важковато, вона відчуває, можуть бути якісь навіть активізуватися соматичні проблеми, а в основному це болі. Причому такі дифузні, які і важко до чогось прив'язати. Взагалі паршиве відчуття, відчуття побитої собаки, а основний термін, який потрібно запам'ятати як критерій депресивного розладу, це втрата задоволення від життя, називається ангедонія. Гедонія – це задоволення, втрата задоволення від звичного життя. Тому основні критерії – 2 тижні підряд, не менше, нема після відпочинку, не проходить, зниження когніції, мислення, ефективності, поганий настрій, зниження рухової можливості і основне – втрата задоволення від життя, і з цим всім не можна виконувати свої соціальні обов'язки. Тоді це вже розлад, це вже треба лікувати. А яким чином? Психотерапія, медикаменти – це вже буде вирішувати спеціалісти. А скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, залежить від віку ступінь тривожності, депресивності? Я поясню, чому я так запитую. Я якось з вашим колегою спілкувалася, я кажу, що от зараз такі настрої, всі такі сумні, похмурі. А він сміється, каже, то ти не з тими спілкуєшся. Я спілкуюся з студентством, я викладач, у мене в основному студенти мої знайомі, і в них все добре. Ну, тобто у них інші зовсім настрої. От мені цікаво вікові категорії. Чи дійсно вікові категорії? Є критерії, що кількість депресивних розладів в групи похилого віку значно більше, ніж, скажімо, працездатних. Хоча старт депресивних розладів починає тоді, коли людина починає соціалізуватися. Тобто в дитячому віці вона витримується на рівні, а потім, коли людина входить в соціум, починає працювати, вчитися в університеті, різко піднімається, потім тримається плато, і другий підйом – це в похилому віці, коли людина відходить від соціуму. Тому, да, є варіант, навіть датчани робили такі великі дослідження, правда, в будинках похилого віку, коли вони підселяли до людей похилого віку, старечого навіть віку, молодь, за певні льготи, потім вони там безоплатно могли залишитися в цих кімнатах і тому подібне. І молодь все-таки індукує їх своїми розмовами і так далі. Є ще цікавіше дослідження, так зване фремінгемське дослідження. І виявилося, що люди в основному збираються, кучкуються, об'єднуються на принципі одинокості. Тобто одинока людина сідає біля такої ж одинокої людини, вчавить якісь фрази або взагалі поряд сидить. Так от, серед оцих групок рівень деменції, тобто зниження, хвороба Альцгеймера, хвороба Піка, втрата
функції апарату мислення, пам'яті і так далі, значно вищий, ніж якщо цим людям не давати об'єднуватися. Тягати їх по театрах, розмовляти з молоддю, запрошувати там на танці, на якісь виставки, де збирається молодь. Тому я погоджуюся, що жити серед молоді, індукуватися від них, слухати всю їхню єрунду і ще й критикувати – це цікавіше. Але ще цікаво, відчуття щастя і задоволення від життя, отримання, вміння отримати задоволення від життя, залежить від соціального статусу, стану людини? Ну, от кажуть, що багаті теж плачуть, ай-яй-яй, мають же ж не плакати. Ні, плачуть, я розумію. Тобто настільки взагалі рівень забезпеченості людини впливає на її відчуття, вміння отримувати задоволення від життя? Ви знаєте, дуже складне питання, тому що навіть пробували вивести кореляти, матеріальний достаток і відчуття щастя, задоволення. Більшість говорить про те, що матеріальне задоволення не корелюється з поняттям щастя. Є країни достатньо бідні. Це ж хотіла сказати, так, що в бідних країнах щасливі люди. Люди Хуанза, які там голі босі бігають і так далі, і в них там рівень щастя. В тій же Індії філософія щастя зовсім по-іншому сприймається життя. Значно більше щасливих людей, ніж людей, які живуть в Європі в тому числі. Але той час та ж Європа, наприклад, Північна Європа, тому що рівень щастя в тій же Норвегії, Данії, Швеції значно вищий, ніж в Центральній Європі, також вказує, що матеріальність має. До матеріального наповнення свого життя потрібно прагнути. Інше питання, що коли ми його реалізуємо, ми робимо наступний крок, який грає якраз протилежну роль. Ну зараз йде до того, щоб наповнити. Тому варто, мабуть, все-таки сказати, що якийсь мінімальний достаток повинен приносити задоволення. Інше питання, чи людина це оцінить? Чи вона отримає кайф від того, що вона купила той аудіоплеєр чи ту акустику, і нарешті реалізувала свої аудіофільні запити. І він нарешті може купити на eBay той вініл, до якого він ще прагнув 20 років назад, і кайфувати від того, що він чує живий звук, який йде через лампу, який йде в нормальному форматі. Але це треба бути аудіофілом. Це я для прикладу привів. Чи людина, яка купила железяку на 4 колесах і настільки цінує, розбирається, вона ж листала ті журнали і ганяє за ним. Вона ж, як правило, підміняється варіант. Багато грошей, автоматично багато щасливі. А оце глибока помилка. Тому що багаті також плачуть і ридають, і такими крокодилами сльозами і так далі. Поняття щастя все-таки не матеріальне. Матеріальність лише може кристалізувати щастя, підтвердити щастя, дати варіант тобі бути більш щасливим чи іншим. Поняття щастя дуже внутрішнє. Можна бути щасливим, в тому числі не маючи ні дорогої апаратури, ні автомобілів і так далі, але маючи тих друзів, які тебе щиро сприймають, як членів сім'ї, тому що ти класний, і тебе люблять, і це демонструють, і це тобі говорять в очі. Тому питання неоднозначне. Я б ніколи зараз так не протипоставляв і не говорив, гроші – це щастя. Але я знаю експерименти, коли гроші міняють, а такий невеличкий експеримент, здавалось би, яке відношення він має до щастя, але гроші міняють відношення між людьми. Привожу приклад. Телефонна будка – це експеримент, я переказую, соціальний експеримент. Телефонна будка, в якій телефон – телефон-автомат, в який залишили якоби випадково 10 центів. Можливість зробити безплатний телефонний дзвінок. Заходить туди людина випадкова, яка йде по вулиці. Заходить, заходить 10 центів. Клас, кинула, позвонила. В момент, коли вона виходить, проходить поряд дівчинка, яка якоби випадково кидає папки під ноги, тому що її зачепили. Є два варіанти. Переступити, це її проблеми. І топати далі. Другий варіант – зупинитися і допомогти їй. Так от, виявляється, 70% тих, хто мав цю монетку в телефонній трубці, зупиняються. І навпаки, 70% тих, хто не отримав цей бонус, ніякий, що таке 10 центів, нічого, які не отримали цей бонус, роблять крок через оці розкидані папери і йдуть далі. Що це? Альтруїзм? Да. За 10 центів? Ні. Йде мова про символи. Ми влаштовуємо ланцюгові реакції. Водії прекрасно мене знають, якщо перед тобою помигали стопами, подякували тобі,
ти зробиш те ж саме, і в тебе є кайф, і ти навіть злишся, ти його пропустив, так. А воно влізло і навіть тобі не подякувало. Точно не з Києва чи звідкись приїхав. І ти ще не навчився, що треба дякувати за те, що його пропускають. Це ланцюгова реакція. Ми альтруїстичні в принципі, ми включаємося, ми емпатичні. Тобто ми на емоції реагуємо емоціями. І якщо влаштовувати в своєму житті оці ланцюжки, то дійсно можна себе робити по чуть-чуть щасливішим. Це ви так гарно про хороші ланцюжки заговорили. Я про хороші, згадала... ви хочете про погані? А я про погані, так. Я, власне, хочу повернутися до засобів масової інформації, про давай, таке поняття, налякаємо. Як слова-кілери. Да? От те, що ви кажете, ланцюгова реакція, нам постійно розказують депутати, злодії, там, судді, ще там якісь, і оці приватні, і нам доводять, що от дивіться, от такий-то суддя, оцей конкретний, от він зробив щось там таке, впіймався. Але це узагальнюється на всіх, і нам постійно нав'язуються оці, через, ну, таке поняття, як слова кілера, напевно, що ви також знаєте, да, і вживаєте. Так. Да. Та діти його знають, і вони навіть його... бавляться в кілері вже. Як це можливо фільтрувати, сепарувати для себе? Для себе це сепарувати, відділятися від цього неможливо. Соціум породжує ці слова. Вони модні, вони на слуху, до них прислуховуються, їх тиражують, їх підхоплюють. Забувають, що мозок сприймає як реальність любе. Що таке слова? Це кодування яких звуків, які ми розкодовуємо. Адже слово «кілер» миттєво мозок асоціює його з фільмами, добротно зробленими вбивствами, кровами і так далі. Все, що купляється, без моралі, без нічого. Тому, коли люди починають розкидатися, особливо ті люди, які є значимі, до яких прислухаються, які собі делегують функції, що ми є голос народу, і вони розкидаються подібними речами, такого робити не можна. В нас інформація, яка подається в тому числі в мас-медіа, вона давно відійшла від поняття балансовості. Тобто збалансованості. Думай, що за цим буде. Що буде? Менше будуть купляти газету, менше будуть слухати, менше будуть дивитися і не будуть лайкати і перепощувати твою інформацію. Значить, не підходить. Давай будемо вживати слово. Ви звернули увагу, зайшовши в інтернет, там перше, висять картинки якісь, під якими буквально одна фраза, причому, як правило, достатньо незакінчена. У вигляді «кілер» – три крапки. І ти вже так оп, і зайшов туди. Тебе зацепило ключове слово. А далі щось вже розвертається. Весь час намагаються, як на базарі, привернути увагу крикливим голосом, що мій товар самий, далі треба три крапки ставити, самий який, я не знаю який. Але вже слово «самий» мене привертає увагу. Тому розкидання подібними словами – це є програмування. Це неправильно, це невірно. Той, хто це кричить, має переслідує чітко одну мету – привернути увагу до себе і не більш ні до кого. Але це програмування на якусь конкретну мету? Чи це просто от він хоче привернути увагу і він не задумується, що там буде далі? Що він насправді робить дуже… Саме так. Своїм запитанням ви відповідаєте. Ви і так знаєте відповідь. Я тільки можу сказати – єс! Саме так. Привернути увагу, щоб за ним пішли, його слухали, до нього прислухалися і так далі, щоб поширювали, він сказав, ах, судді всі такі, так, судді всі такі і тому подібне. І потім запитання, як можна довіряти суддям. Ми і так говоримо, що в соціумі, у нас соціум, який знаходиться в кризисі, а кризис не був тільки в Україні, чи зараз перебуває, через кризисні ситуації проходили всі соціуми надуспішних суспільств. Але особливо там, де він знаходиться, зайшов криз, там крайні низький соціальний капітал. Це науковий термін. Соціальний капітал – це ступінь довіри по вертикалі. Чим нижчий соціальний капітал, тим довіря поширюється лише по горизонталі. Для прикладу, стартап – людина хоче створити свій бізнес в Україні. Кому вона буде довіряти, хто буде біля неї? Дружина – бухгалтер, кум – зять – постачальник. Тобто збирає тих людей, кого він знає особисто. Це значить, він не довіряє на щабель вище, чи ще вище, чи ще вище. Тому, коли поширюються подібні слова, і вони звучать, і тиражуються, і масово, і підхоплюються, і наповнюються картинками, тим самим в рядового любого глядача-слухача формується ідея. Точно їм не можна вірити. В нас же оцей соціальний капітал, я вірю Іванову Івану Івановичу, тому що я з ним пиво пив, і він класний мужик, давайте за нього голосувати. Я бачу його в телевізії, в Верховній Раді, я йому не вірю. Вони всі одинакові.
Тому я дуже, дуже ставлюся до слів дуже акуратно. Треба розуміти, що за словом стоїть думки, почуття і дії. Слова міняють життя людини, слова можуть поміняти тактику, стратегію життя. Все-таки я психотерапевт, я теж володію, мій жанр словесний. Я словами щось міняю в житті людини, в тому числі витягую його з суїциду і заставляю його жити, і він буде радуватися. Словами потрібно бути обережним. Ну давайте тоді ще, може, кілька порад нашим глядачам про те, як попрацювати з собою і з стресами, які скрізь навколо нас і навіюються нам, можливо, насамперед. Знаєте, Ганс Селье, який придумав слово «стрес», великий канадський патолог, він ж придумав що? Він придумав геніальну річ. Є варіанти адаптації організму, адаптивний синдром. Називається стрес. Слава Богу, що в нашому житті є стрес. Іначе ми б не вижили. Слава Богу, що в нас є негативні події, ми навчаємося. Іначе б ці всі дураки закінчили життя дуже швидко, і гомо-сапіенс взагалі не було б як гомо. А тоді що таке стрес? Як він пояснював? Який стрес це саме? Він пояснював, Ганс Селье пояснював. Стрес – це адаптивний синдром. Це пристосування. Адаптація – це пристосування. Внаслідок якихось подій людина починає пристосовуватися. Вона навчається. Вона не робить неповторно якихось дурниць. Її організм перенавчається через гормональні збурення, адаптацію і так далі, тому подібне. Є інше поняття – дистрес. Дистрес – це вже страшна річ. Це та річ, до якої пристосуватися неможливо, тому що організм не навчений. Він навчений жити в стресах. І це правильно. А єдине, що коли висока щільність стресів, тоді це вже погано. А от дистрес – це те, до чого ніхто нікого ніколи не готував. Ні фізіологічно, ні психологічно. Ну, уявіть, ви збирали гроші для того, щоб нарешті вирватися на якісь там острови в Карибському морі, тобто це для вас була фантазія щастя, приїхали там тайфун, який змів цей острів. Це є рівень дистресу. Нас не навчають в школі, що можна жити в війні. І тому, коли прилітає ракета серед мирного життя, тут працює кафе, а тут взриви, осколки, валяються тіла, організм реагує дистресом. В нас не навчають дівчаток, що не можна нікому не довіряти, тому що в темноті ходять гвалтівники, які тебе затягнуть підвал. Це рівень дистресу. Так от, дистресів стало в людському житті значно більше. Тому що більше людей, більше спілкування, більше подій, більше освітлення цих подій. Тому рівня стресу, дистресових розладів стає все більше і більше. Направду, дійсно так. І ми хочемо чи не хочемо, ми на нього будемо реагувати. Єдине, якщо ми бачимо, що в нашому житті відбувається щось з надмірним хвилюванням, надмірним переживанням, з порушенням сну, почни з простих речей. Не з того, що за свої психотехніки, звертайтесь до психолога, психотерапевта, вичитуй книжки. Почни з свого життя. Отак сядь. І скажи, який спосіб життя ти ведеш? Може, ти порушив основні таку біологічну базу, і просто люба подія негативна стала для тебе надмірно стресовою, тобто дистресовою. Інші ж пройшли мимо і не розрядилися там гострим стресовим розладом, посттравматичним стресовим розладом. Що таке приведи своє життя в норму? Лягай вчасно спати, харчуйся регулярно. Задовільни своє тіло, виявляється, воно природою створено для того, щоб рухатися, а не сидіти, лежати і знову лежати. Виявляється, треба рухатися, тому що рух спалює ті гормони, і при яких виділяється той же кортизол, адреналін, який супроводжують любе надмірне хвилювання, не говорячи про дистрес. Як ти рухаєшся? В вигляді головою перед гаджетом? Да просто гуляй, якщо ти не схильний до фізичної культури. Знайди такого ж самого однодумця, який теж каже, засиділися ми з тобою, а давай разом будемо гуляти. Дружину витягни, виявиться, у вас стільки цікавих суспільного, ви повинні стільки відкрити один для одного, якщо ви просто вечорами будете гуляти, тільки, звичайно, в безпечному місці при освітленні, теж рівень дистресу. Тобто, займися фізичною культурою, фізкультурою, не спортом, бо спорт – це травматична річ, фізичною культурою власного тіла. В кінці кінців не їж гидоти. Не їж того, що буде збурювати твій кишківник, тому що рівень нашого стресу починається, як не дивно, не з голови, а з кишківника. В кишківнику, я пояснюю, в кишківнику кількість нейронів
А на другому місці після головного мозку, нервових клітин, в кишківнику, саме так. І саме там з триптофану створюється серотонін, гормон щастя, який буде спрацьовувати в голові, приносячи задоволення чи ефективну роботу того головного мозку. Тому задовільний той кишківник, не їж гидоти, не навалюйся в 8 годині вечора, не йди в 12 годині, щоб навалитися і потім мати докори сумління. Це часто роблять жінки, які свої хвилювання на роботі чи в сім'ї заїдають вечорами, потім пиляють себе до неможливості, формуючи булімію чи ще якісь розлади, теж які відносяться до психічних розладів. Давай йому правильну їжу, йому треба дійсно рослинну їжу, він повинен, вибачте, опорожнятися, він повинен очищатися, він повинен отримувати мікроелемент. В кінці кінців, не дресуй його, коли його смокче, встанови собі регулярність харчування, правильного харчування, задовільни його. Все, ти спрацював чуть-чуть на біологічну базу. Друге, закінчуй роботу в своїй голові. Хтось думає, як це закінчувати. Я просто поясню. Коли ви перестаєте думати про роботу? Ну, зразу, як прийшов додому, тому що переключаюсь. Ви так думаєте? Я через годину запитаю вас, про що ви зараз думаєте? Ну, треба було ще зробити один дзвіночок, а в лікарів, тому що все-таки моя професія лікарська, я точно знаю, вони місняться, ті ж пацієнти. Тобто, закінчити свою роботу в голові не має вже ніхто. Вчіться, робіть стоп. Виходячи з роботи, або, скажімо так, перетинаючи поріг власної квартири будинку, все, залишай зайця. Це буде складно, але себе можна надресувати. В кінці кінців заведіть вдома тварину. Це абсолютні психотерапевти. Тому дуже конкретна рекомендація. Сьогодні вечором виходите в місто, підбираєте першу бездомну тваринку, він ваш буде психотерапевтом. Немає значення, що воно. Поранена ворона, кит, собака і так далі. Повірте, але пам'ятайте слова Антуан де Сент-Екзюпері. Ми відповідальність за того, кого ми приручили. У вас з'являється член сім'ї, точно так, як дитина. Тому що собаки, коти, ворони ніколи не моралізують. Вони не говорять, ти зробив поганий вчинок, ти сьогодні був неефективний, ти сказав погане слово. Вони підходять до тебе, дивляться тобі в очі, ласкаються і говорять, ти найкращий, ти чудо. І дуже важливий момент. Припиняйте дивитися в оці маленькі екрани. Ну не ходіть з тою головою опущеною вниз. Не працюйте на ті знаки, які появилися перші в Японії, потім в Нідерландах. Увага, ідуть люди, які нікого не чують, не бачать, не знають. Це купа божевільних гаджет-залежних. Припиніть жити в плоскому форматі, наповніть в 2D-форматі, наповніть своє життя 4D. Ті, хто пахнуть, говорять, спілкуються. Відірвися від свого екрану. В кінці кінців, запитай себе, коли я прочитав останню книгу. І взагалі, чи я взагалі читаю? Люди давно перейшли в інформації на спілкування у вигляді букви F латинської. Пам'ятаєте? Палочка і дві рисочки. Що таке спілкування буквою F? Це варіант кліпового мислення. Це навіть якщо ми заходимо в тому ж гаджеті, як правило, на якийсь сайт і бачимо навіть статтю, ту, що тебе цікавить, чи якесь повідомлення. Ми читаємо повністю заголовок, на це в нас хватає терпіння. Потім ми спускаємося десь вниз, якщо є малюнок, ми його розглядаємо і підпис ще встигнемо прочитати. Для науковця зацепитися за якийсь графік і в кінці чим це все закінчилося. Тобто рівень прочитування зник. Основний інструмент, те, що з людини зробив людину, кодування, декодування, слова, розвиток, мова, мислення, когніція, він же зникає. Парадокс. І фізика зникає, ми перестали рухатися. І спілкуватися ми перестали. А в нас вливається інформація. Причому вливається дуже плоско через картинку. Нам показують картинку, картинку рухливу, картинку плоску, немає значення. І коментують, навіть думати не треба. Мислення немає. Когніція втрачається. А когніція – це все-таки опір. Тому що ми почали слово «стрес». Стрес потребує саме шикарна обробка стресу. Це запуск оцієї частини головного мозку, називається префронтальна кора. Це наша мораль, це людське, це стопи, це наш попередній досвід. Це те, що нас навчили, і те, що ми можемо собі зробити у вигляді «зупинися». Це варто думати про те, що ти думаєш, чи це завтра пройде. І оцей варіант стопу може нам подарувати тільки ця частина. Чим ми розглядаємо, дивимося, до цієї частини не звернуто. Воно звернуто достатньо примітивних, нижчих частин, аж до амігдали, до гіпокампа, ті, які породжують емоції, ті, які зашвирнуть кудись і тому подібне. Я можу говорити безконечно.
Так, це так дуже цікаво, це затягує. Я думаю, що ваші поради знадобляться і стануть у пригоді і нашим слухачам, ну, я надіюсь, тому я тут з вами сьогодні. Я вже думала дякувати вам, казати, що дякуємо, що знайшли час. А потім у мене з'явилась, от ви сказали, що скоротилася відстань між людьми, оця межа інтимності. І оце я, власне, про соцмережі, про молоде покоління хотіла запитати, от у мене таке спостереження. Вони зараз абсолютно позбулися тієї сором'язливості, відчуття якогось сорому, яке було у нас. Я поясню чому. Тому що все це на показ. Тобто вона знає, якого кольору одяг. Це через соцмережі, через ці картинки. Ми знаємо один про одного набагато більше зараз, ніж раніше ми знали. Тому що все в картинках. Я знаю, яка у вас підлога, який у вас кіт, які у вас чоботи, що вам подарувала дружина. Більш того, зараз є така цікава тенденція, от ми ж всі переписуємося, ви говорили там, що зараз все перейшло на смски. Вона переписується з однією подружкою, потім раз зробила скріншот цієї переписки і відіслала іншій, що слухай, а оце ми тільки що з тією, але ж це особиста переписка ваша, коли я, ну і вона не то, що там якісь там. Погоджуюся. І це мені настільки, кажу, слухай, ну це ж ваше особисте листування. Ні, ну а чого, в мене немає таємниць. І от вони, оце все відкрито. Втрачається пізнання. Попередні покоління поступово пізнавали, в сім'ю не допускали. Зараз все абсолютно відкрито, але ніхто ніколи не задумується, а чому виникла величезна проблема створення шлюбів, сімей. Це світова проблема. Сім'ї не створюються. Їх стає все менше, менше і менше. Тобто, коли двоє беруть відповідальність і тим більше ставлять, підтверджують це юридично, ставлячи якісь штампи в своїх паспортах, інших документах, що вони взяли відповідальність. Стає все менше. А для чого? Вони і так все знають. А для чого хвилюватися, роздумуючи, що з нею робити і як до неї, якщо ти пішов в кінотеатр, в темний зал, і що, можна руку покласти на її руку чи якось не зробити? А для чого? Є порносайт. Там показано в деталях до анатомії, чим це все закінчується, і ти можеш насолодитися і так далі. Через інформацію ми проскакуємо природні механізми пізнання. А природний механізм пізнання має одну властивість – він повільний, він не миттєвий. Тобто перша зустріч, друге, я пізнаю не просто твоє тіло, яка ти прекрасна, а й твій характер. І в мене виникає розуміння, відчуття. Мені хочеться з тобою далі зустрічатися? Чи, вибач, це було випадково, і ми з тобою яскраво ілюструємо англійську приказку «Ніч проведена разом, це ще не привід познайомитися». А зараз дійсно стало все відкрито. Оцей через соціальні мережі, через оці інстаграми, коли обмінюються, які платя, уже тут же і білизна, і все, що хочеш. От я тобі запитання, що я повинен до тебе потягнути? Випадковість? Чи ще якісь речі? Потім запитують, чому я не можу створити свою сім'ю? Так ти ж вже розкрита настільки, що ти навіть чуть ли не аналізи там якісь виклала. Як тебе можна пізнати, як тобою можна захопитися? Тоді починається гонка на інше. А якщо мною не можна захопитися, а давайте я буду працювати на імідж. Ще одна величезна проблема світу – представлення себе. Я інколи пояснюю, даючи якісь лекції жінкам з позиції клінічної психології, що сім'ї створюються по принципу не просто ви один одному сподобалися, там інший механізм працює, ви один одному підійшли. А далі відбувається достатньо цікава річ. Підійшли – класно, створена сім'я. Більше того, вона вживає прекрасні слова – любов, взаємна любов, от і дітки появилися. Вона його підштовхує, вона його штовхає, заставляє вчитися, ризикувати в підприємниці, він виростає, піднімається. Нарешті в нього появляється колектив, автомобілі, будинок, секретарша. І потім вона приходить і говорить, що він в ній знайшов. Я ж зробила то, більше того, я ж не була там клушею, я зробила собі пластичну операцію. Я ходжу на фітнес, я займаюся тим-то, я роблю то-то, то-то. Я завжди відповідаю їй, він знайшов в ній вас. Тому що ви тоді підійшли, а зараз ви кліпаєте себе. А Анджеліну Джолі, ще когось.
Ви не знаєте, куди той силікон запхати, ви не знаєте ще, що робити. Ви кліпаєте образ, який на сьогоднішній день прийнятий в соціумі. Але ви відійшли від себе. Тої дурнушки, яка була гостроумною, яка захопила його, якою він захоплювався і цінував те, що ви прибрали за допомогою крутого пластичного хірурга і ще якихось речей. Ви почали жити особисте життя настільки, що ви повністю відійшли. А в тій дурочці він знайшов вас. Воно ще дурне, нещасне, він буде робити і робити, зробить ті самі граблі, що й зараз. Тому вже пізно. Треба пам'ятати, що люди або підходять один одному, або не підходять. Світ зараз дуже легко пропонує зміни імідж. Більше того, людина сором'язлива, ніякова, вона вже в соціальних мережах з якимсь ніком. Та ж Анджеліна Джолі, той же якийсь співак, якийсь культурист, якийсь баскетболіст. Ти так, ну, коли я ще був у Фейсбуці, думаєш, хто перед тобою взагалі? Ти хто? Ще з якимись кличками, іменами, люди бавляться в якійсь ролі. Люди тривожаться бути природніми, не своїми. Тобто вони дійсно з допомогою інтернет нам створив велику звабу імітувати життя. Якщо так, то на імітації не створюється реальне життя. Скільки ми знаємо випадків, давай я познайомлюсь серед соцмережі, чим це закінчується. Виключення, що створюються реальні хороші сім'ї, а як правило, велике розчарування. Ми з ним зустрілися, він зовсім не такий, як він показував, як він писав, так далі. На віддалі така була любов, а тут сидить, в носі ковиряється, дурак, як він взагалі, мабуть, за нього хтось писав. Тому, а якщо так, то дійсно це велика проблема. Чому я пробую відігнати людей від оцього масового впливу, в тому числі інтернету, і не бавитися в якійсь ролі? Бути серед людей, да. Тож, коли ти сидиш закритий, ти ні з ким не познайомишся. І просто розсилкою себе у вигляді там якоїсь примадони, навряд чи хтось на тебе клюне. Більше того, ти створиш велике розчарування. Будь серед людей, те обов'язково зійдеться. Ви ж просто задумайтеся. Люди діляться 50 на 50. 50% жінок, 50 чоловіків. Запитання, чому природою створено 50 на 50 відповідь? Для того, щоб вони періодично об'єднувалися і створювали нових 50 на 50. Якщо так, то він ходить десь. Тільки ти своїми іміджем можеш відігнати його. Він реально шукає ту, яка йому підійде. Як і ти шукаєш того, яка йому підійде, який тобі підійде. Я вам дякую за цю дуже цікаву, живу розмову, за це неймовірно чудове спілкування. Я буду користатися всім, що ви сказали, і буду якось це пробувати. Хоча би пробувати. Дуже цікаво і дуже своєчасно. Я дякую вам. Дякую.